Всім доброго дня. Мене звуть Хмельницький Банан, я представляю компанію Флоріум. Я би хотів спочатку подякувати організаторам за таке чудове дійство, за те, що вони постаралися, за те, що вони змогли об'єднати людей, в яких є одні інтереси, в яких є одні цілі в житті, в яких є робота для того, щоб зробити цей світ трошечки гарнішим, трошечки кращим. І вони змогли їх всіх об'єднати в новому місці. Це насправді дуже чудово. Мені дуже сильно подобається, що прийшли дійсно компетентні люди, дійсно розказують дуже цікаві речі, є майстер-класи. Різні зали, в якому, в принципі, кожній людині, що йому більш цікавіше, вона може піти і то послухати. Загальні враження просто чудові. Я отримав дуже-дуже багато емоцій. Я отримав, по-перше, а по-друге, я отримав дуже багато цікавої інформації, яка буде корисна для розвитку як нашого бізнесу, так і наших теплиць і наших рослин нових, яких ми будемо завозити, які ми будемо продавати, які ми будемо вирощувати. І я лише можу просто сказати дякую і все.